Я же сказал, блин. Так, что давай садимся на него. Вась, что скажешь? На кого? На автомата. Радиту забирай. Та це йобаний команд. А? Йобаний команд. Ну він йобаний, він працює чим. Ну в'єбать мене. Ну він там твій чоловік. А це що, дистанціонка? Не знаю. Телефон теж. Ага. Сняла каску. Блядь, там рація здоровая. Улитки до ГСа, патроны, блядь. Ты хуя чего выкатил? Ты хочешь это столка? Ты что за хуйня? Материнка? Ты что? Не знаю. Залупа якась. Ладно, один рюкзак цепен нахуй. Витя, ты на нас. Хуй пойми, що це там послуг. О, блин, заебись. Подивимося потім. Це не ти. Давай, давай, давай. О, лейтенант, заебись. Командирський нахуй. Може, хай туди жопу сюди? Чуй жопу хай сюди будемо. Свят, жопою сюди, давай зад, швидко. Витягуй все. Тол, завали зараз, будь ласка. Подкинь руку. ДШК знять, чи ні? ДШК знять, получиться? Хуй його знає. Старий, подивись ДШК, щоб знять. Сука, блядь. Є мульти тут. Зараз по ньому не з'їбали. Так, КамАЗ, блядь. Там коробка другая, блядь. Так, рви. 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 Есть. Сука, блядь. Не? Сейчас, подожди. Ты не можешь протягивать этой скалы, что ты приписываешь. Давай. Сука, ёбаный толк, блядь. Да. Старий, треба в'єбувати. Все, що ви? Все, в'єбуваєш? Не витягнеш? Не скажу, не знаю. Давай. Я з ним не працював, не скажу. Але мене не їбани зараз з нього. Да. Свят, нахуй, блядь, за руль сядь, блядь! Смотри, шо? Блядь, пились за него, якщо шара сяк знімати. Не, не знаю, чё. Не? Yeah.
Давай. Выгружай шайку. Держи. Ёб твою. Не знаю, что это. Мух вывели? Спробуй ёбнуть их сейчас. Да нет, давай. Всё, уходим. Давай, полетел. Что ты села? Да. Ты вообще забрать, да? Кого? Течение. А вин там? Вот он. Да, давай. Он сейчас въебает. Все. Окей, с секачкой. А что, загородить? Вин въебает по танку. Да, чтоб, короче, блядь, загородить. По КамАЗу, блядь. КамАЗ! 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 КамАЗ, другий. Там з БК КамАЗ! Та хай ніхуя, сідай, поїхали! Брат, давай, не треба, поїхали, сідай! Ну ладно, поїхали. Пригоді он, сідай, ми йобуємо отсюда! Так отстрілювай! Та потом, блядь, забігай! Завелся, блядь. Давай. Заїдем. Газу, газу, брат, сім! Все. Та спокійно.